Робоча група по перевірці літніх майданчиків вулиці Кобилянської проінспектувала ці заклади, де встановлені зони відпочинку на вулиці. Перед нами стоїть завдання перевірити зовнішній вигляд цих майданчиків, наявність погодженої проєктної документації, а також відповідність зробленого до проєкту. Також перевірили літні майданчики і на доступність для маломобільних верств населення. Як виявилось, через всю Кобилянську пройтися жоден літній майданчик не має доступності. Але ж люди з інвалідністю, вони такі самі люди, такі самі чернівчани. До нас, до речі, приїжджають досить багато людей з інвалідністю зі всієї України, навіть зарубіжжя. Деякі громадські заклади встановили біля входу кнопки виклику. Коли кажуть, що ви натиснете на кнопку виклику і вас занесуть в літній майданчик, розумієте, що таке заносити людину на візку на руках в літній майданчик? Представники робочої групи планують спробувати домовитись з підприємцями, щоб ці облаштували майданчики згідно норм. Якщо це не допоможе, штрафуватимуть. Сьогодні у нас є певні повноваження щодо, в першу чергу, будемо переконувати і просити підприємців все-таки забезпечити ті вимоги, які сьогодні потрібні. В разі, якщо не знайдемо якогось порозуміння, є певні повноваження застосування штрафних санкцій, можуть бути ліквідовані, можливо, і дозволи на провадження такої підприємницької діяльності в разі виявлення якихось суттєвих порушень законодавства. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький, репортер телеканал «Чернівці».